Двоє приятелів і ведмідь. Езоп. Двом приятелям випало одного разу йти вкупі з села до міста. Дорога пролягала через густий ліс. «А чи не спіткає нас, яке лихо в путі?» – питає один. «А ну ж, нападе дикий звір. Нема чого боятися. Коли що й трапиться, нас двоє, будь-кому дамо відсіч». Невдовзі дісталися приятелі лісу і пішли попід високими деревами. Аж раптом звідки не візьметься ведмідь? Один із приятелів, ледь його забачивши, кинувся до високого дерева і вмить видерся під самісінький вершечок. Він знав, ведмідь високо не вилізе. Другий ішов трохи позаду і розглядався по боках. А коли помітив звіра, було вже пізно. Видиратися на дерева – марна справа. Ведмідь наздожене. Треба придумати щось інше. Чоловік упав додолу та прикинувся неживим. Бо знав, ведмідь ніколи не чіпає мертвих. Ведмідь підійшов і вгледів його, тихенько нахилився над головою. Чоловік затамував подих, обнюхав його ведмідь, бачить, не дихає. Той подумав, що мертвий, і подався своєю дорогою. Підвівся чоловік, нажаханий, блідий, не вірячи самому собі, що врятувався від ведмежих обіймів. А приятель усе те бачив з дерева, і коли оговтався, зліз із дерева, підійшов та й каже: «Коли б ти знав, як я злякався за тебе? Дуже радий, що ти врятувався, братику мій. Ну, а тепер розкажи, що тобі шептав на вухо бурмило?» «Сказав, щоб я ніколи не ходив нікуди з приятелями, які в скруту кидають мене самого і чим душ чекають, рятуючи власну шкуру». «Отак і сказав?» Здивувався приятель. «Ти ба, який розумний? Отак. І він має слушність, бо друзі пізнаються в біді». Переклад з новогрецької Володимира Забаштанського й Анатолія Чердаклі.